Російська армія продовжує обстрілювати Миколаївщину. Внаслідок обстрілів однієї з громад поранення отримали дві людини. Подробиці далі. В селі Шевченкове на Миколаївщині, попри обстріли, місцеві жителі відновлюють свої помешкання. Рептилії, птахи, гризуни. Колекція Миколаївського зоопарку продовжує змінюватись попри війну. Російська армія протягом доби 6 жовтня та в ніч проти 7 жовтня обстріляла населені пункти у Миколаївському та Баштанському районах області. Внаслідок обстрілів однієї з громад поранення отримали дві людини. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. 7 жовтня близько 1:20 війська Російської Федерації атакували Миколаїв попередньо безпілотниками, дронами «Камікадзе», в результаті чого виникла пожежа даху двоповерхової будівлі без травмованих. 6 жовтня внаслідок російських обстрілів Шевченківської громади поранення отримали дві людини – 53- та 29-річний працівники підприємства. Пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. Також 6 жовтня під обстрілами перебували три населених пункти Первомайської громади. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки та об'єкт цивільної інфраструктури. Влучання були за межами населених пунктів. Травмованих немає. Російський літак Су-35 6 жовтня двічі завдавав ракетний удар по Березнегуватській громаді. Також обстріли були о 17:45 та 18:00. Влучання по відкритій території та полях. Люди не зазнали поранень. Крім того, 6 жовтня армія Російської Федерації обстріляла Широківську громаду, зокрема о 9:30 та 19:00 влучання по сільгосппідприємству. Також вночі 7 жовтня біля 2 ночі влучання по відкритій території та полях. Без травмованих у Первомайському та Вознесенському районах доба минула відносно спокійно. Втрати російських військ станом на 7 жовтня. Особовий склад – близько 61 680 осіб. Танки – 2466 одиниць. Бойові броньовані машини – 5093 одиниці. 1455 артилерійських систем, 344 реактивні системи залпового вогню, 177 засобів протиповітряної оборони, 266 літаків, 1067 безпілотних літальних апаратів, 233 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 3862 одиниці, спеціальна техніка – 135 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 246 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Збройні сили України деокупували Малу та Велику Олександрівку Херсонської області. В батальйоні, який виконував завдання на Херсонщині, миколаївські військові. Велика Олександрівка, вона у нас! Ура! Про виконання завдання бійцями 7-го окремого батальйону АРЕЙ Української добровольчої армії 129-ї бригади територіальної оборони ЗСУ розповідає командир роти Радік Асатрян. Ми ретельно до цього готувались. Ми зночі зачистили ліс біля 3 кілометрів і пішли далі. Рота я розділив роту на 3 групи і ми зайшли в Велику Олександрівку. Дето в другі дня ми вже прапора вішали, підняли прапор. Історичний момент. 7-й батальйон Української добровольчої армії зайшов в центр Великої Олександрівки. Слава Україні! Героям слава! Сльозами та обіймами. Так жителі деокупованих сіл зустрічали українських військових. Героям слава! Пацани, блядь, скільки ми вас дождали, блядь? Дождались. У ході звільнення населених пунктів українські військові здобули 3 БМП. Під час деокупації Великої Олександрівки затрофеїли таку беху. Зараз ми її відремонтуємо, і вона тепер буде уже на нашій стороні. Юлія Єрмушова, Ігор Дорошенко, Суспільне новини, Миколаїв.
Протягом ночі безпілотні шпигуни були виявлені в Береславському районі Херсонщини та Баштанському, що на Миколаївщині. Два дрони «Камікадзе» з напрямку Чорного моря атакували Миколаїв. Влучання у двоповерхову будівлю спричинили пожежу, яку оперативно ліквідовано. Постраждалих нема. Вночі ворог наніс удар по позиціях підрозділів сил оборони та населених пунктах Баштанського і нещодавно визволених Береславського району, керованими ракетами зенітно-реактивної системи С-300, без людських втрат. Вранці на Миколаївщині при спробі нанесення авіаційного удару по наших позиціях знищено ворожий ударний гелікоптер К-52 «Алігатор». Втрати в живій силі та техніці, які ворог поніс протягом ночі, дорозвідуються. Опалення у Миколаєві готове до запуску та запрацює у плановому режимі. Станом на 7 жовтня заповнюються системи опалення та проходять останні гідравлічні випробування. Про це розповів міський голова Олександр Сінкевич під час брифінгу в українському медіа-центрі. Сьогодні в нас є два постачальника теплової енергії великих. Вони готують свої мережі, закінчують роботи по гідравлічним іспитам. Сьогодні вже заповнюються системи. Системи внутрішньобудинкові заповнені на 60% у одного підприємства, і зараз продовжується заповнювати, немає точної цифри з іншого. 100% котелень в нас, їх фактично 94, готові до експлуатації. В багатьох квартирах немає сьогодні власників, тому сьогодні міські служби займаються тим, що закривають ці вікна USB-плитами. Ми не використовуємо скло, бо є випадки повторних обстрілів і фактично скло не витримує. Розложимо там, 20 метрів там буде. Ви збираєтесь зимувати в будинку, для того намагаєтесь? Якщо я отримую якусь допомогу і накрию, то скоріше за все, що так, мабуть. Отримувати ремонтний набор для відновлення свого будинку прийшла Наталія. Помешкання жінки пошкоджено через вибухи кількох російських снарядів. У мене будинок геть розкритий, геть даху немає. То мені потрібно повністю накривати його будинок і там і забори побиті, і сараїд, то вже таке саме основне будинок. Все для того, щоб накрити хоча б дах. От, і в мене ж геть стеля вся лежить на підлозі. То треба, ну, я не знаю, що зі стелею ще зробити. Ну, сказали, що мешканцям, в першу чергу мешканцям, які перебувають в селі, а всім іншим потім. В будинку жінки вщент зруйнована покрівля та вибиті вікна. Наталія планує хоч якось відремонтувати будинок, аби зимувати вдома. Це було 31 мая, ще травня. Такий був прильот. От, все, кришу геть розкрило. А це вже послідстві природних условій. Тобто криші немає, дощі йдуть, і оце воно все ж падає. Вікно побите, це після прильоту воно. Тут в вікні рама лопнула. Також після прильоту, ну і звісно, це все вже послідстві прильоту. Дали брезент, дали піну, дали пленку і дали ліс для того, щоб закріпити той брезент на даху. Від волонтерів громада отримала першу партію ремонтних наборів. Видаватимуть спочатку тим, у кого найбільше пошкоджений будинок і хто весь час проживав в селі. Наразі ми отримали першу партію, 200 ремонтних наборів. Їх нам надала громадська організація «10 квітня», з якою ми співпрацюємо в рамках меморандуму про співпрацю. І зараз ці перші набори, які ми отримали, вони будуть розподілені серед тих жителів села Шевченкове і села Луч, які залишаються, попри все, тут на території і продовжують тут жити, і мають пошкоджені будівлі. І тому для такого, скажімо так, термінового ремонту, от вони можуть їх використати. Ми замовили 600 наборів, тобто ми отримали першу партію, 200 наборів, і зараз будемо виходити із того, що кому це більш необхідно по категоріям людей, це мається на увазі одиноко проживаючі, особи з інвалідністю і так далі. ОСБ-плити, цвяхи, дерев'яні балки та плівку волонтери доставили в сусіднє селище. Місцеві фермери організували перевезення ремонтних наборів та доставили їх в Шевченкове за власний кошт. Усю логістику забезпечив Віталій. Нам їх доставили в селище до полігону. Оттуда ми самі
тракторами з помощью та фермерів та доставляли нас сюди та на Шевченка. Наші та фермера та допомогли, дали техніку, дали свою техніку. Все та погрузили з помощью карт і привезли нас сюди людям, щоб вони відстраювали свої дома. Фермери самі та давали дизель, ушло 70 літрів дизеля на трактора. Сюди доставляли. Село Шевченкове не єдиний населений пункт, де запланована програма по відновленню будинків. Раніше громада отримала партію в 100 ремонтних наборів для села Котляреве. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Це Байрактар. Папугу сюди принесли бійці Збройних сил України. Робітники зоопарку розповідають, що у цьому віці стать птиці не визначити. Але все одно папуга Ара буде Байрактаром. Потихоньку он акклиматизировался и, в принципе, нормально себя чувствует в наших условиях. И вот мы его соединили с малышом из наших, тоже гибрид-демара, и теперь это недовольно довольно так спокойно себя чувствует. Спокійно себе почуває і пара бородатих агам. Рептилії сюди потрапили від різних господарів. От, смотрите, от це наш мусик, синець, от так, греється. От мушка, це самочка. Давайте я смотрю, посажу, чтобы было красивее, виднее. Вот это пара. Мусик и муж. Видите, различаются. В кількох метрах від самця бородатої агами гріється під лампою питон-альбінос. Бородата агама і Юсик, і тигровий питон принесли одні хазяїва. От оба ручні, тигровий питон ручний і Юсик бородата агама теж ручний. Юсик, кстати, у нас предпочитає кушати з рук краще, ніж з тарілки. В тераріумі також з'явилась молочна каліфорнійська змія. Вона тропічна, мешкає в Мексиці, в Центральній Америці. У вологих лісах харчується вона дрібними гризунами, маленькими пташками, пташиними яйцями. Вона не отруйна. Попри військову агресію, зоопарк продовжує функціонувати. Про обміни тваринами в межах країни розповідає заступник директора зоопарку Юрій Кириченко. Ми помінялись з трьома зоопарками України, віддали наших животних і отримали животних. От нас уїхали рысь, сервал, кинкажу, это такой енот очень интересный. А приехали, ранее приехали гавайские казарки и магеллановые гуси, а вот сейчас приехали канадские казарки, голощокие казарки. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.